Всім вітання! З вами на зв'язку Ірпінь Розумний, і ми знімаємо передачу для вас, для того, щоб ви завжди були озброєні додатковою інформацією. Сьогоднішня тема короткої передачі – це заробітні плати в Ірпінській міській раді. Чому саме я хотів би знову поговорити на цю тему? Тому що дуже важливо, що відбулося після того, як ми озвучили на загал про той неймовірний бардак, який відбувається в Ірпіні з заробітними платами. Після того, як депутатський корпус рішенням Ірпінської міської ради фактично зменшив бюджет на заробітні плати для використання ірпінським міським головою, будь-який розумний керівник мав оптимізувати заробітні плати для того, щоб вони були справедливо розподілені по функціональним обов'язкам і для того, щоб місто не отримувало тих масштабних перевитрат, які відбувалися весь цей період. Проте, що фактично зробив ірпінський міський голова? Перше, він дійсно зрізав частину заробітних плат. Але зверніть увагу, він зрізав заробітні плати тим людям, у кого вони фактично і так були малі. Заробітні плати зрізали прибиральницям, водіям, тим людям, які свідчили і публічно виступали проти дій ірпінського міського голови. Тобто, фактично, зменшення заробітної плати стосувалося всіх тих, хто і так заробляв мало. І так званих не своїх, тих, хто не наближений до ірпінського міського голови. Всі ті люди, які отримували високі заробітні плати і продовжували надалі їх отримати. Чому це відбувається? Давайте я вам коротко поясню, для чого це нашому меру. Справа в тому, що в Ірпінській міській раді частина людей, які або не влаштовані офіційно на роботу, або ж вони просто отримують додаткову, так звану чорну заробітну плату в конвертах. І для того, щоб ці люди і надалі змогли продовжувати обслуговувати інтереси ірпінського міського голови, йому потрібно продовжувати схему обезналу цих коштів. Саме тому та каста людей, яка і отримувала високі заробітні плати, вона і продовжувала надалі отримувати високі заробітні плати, щоб забезпечувати частину заробітних плат в конвертах. Маю повідомити про ту маніпуляцію, яку дуже скоро пан Маркушин буде використовувати по відношенню до нашої громади і по відношенню до депутатського корпусу. Справа в тому, що він зараз робить. Він зараз бере кошти з майбутніх періодів, тобто береться заробітна плата, фонд заробітної плати грудня, листопада, жовтня, і він переноситься на теперішній період. Тобто це робиться для того, щоб ті надвисокі заробітні плати, з яких вони отримують чорний нал, продовжувати виплачувати їх сьогодні. Вони не можуть зупинитися, тому що величезна кількість людей отримує ці чорні кошти, і їм дуже важко зупинитися в цьому процесі. І після того, як в жовтні, листопаді і грудні фактично не залишиться зарплатного бюджету, міський голова вийде і спробує звинуватити депутатський корпус у тому, що начебто через них неможливо оплатити заробітну плату співробітникам виконавчого комітету. Але я повторюсь, що ця маніпуляція не пройде і має ірпінський міський голова безпосередньо зробити все для того, щоб оптимізувати заробітні плати. Зараз іде війна і не можуть співробітники отримувати по 100, по 200, по 250 тисяч гривень заробітної плати, як він це собі придумав на цей період. Отож, ми маємо ситуацію, що вся країна давно в шоці від того, що відбувається з заробітними платами в Ірпіні. Це є предметом кримінального дослідження, це є предметом обговорення в нашій громаді. Всі знають про те, що головний бухгалтер, начальник відділу кадрів, фотограф мають заробітні плати вище, ніж президент, прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр. І це абсолютно не хвилює нашого ірпінського міського голову. Він продовжує виплачувати масштабні заробітні плати, і вся причина лише в тому, що він не може зупинитися в тому, щоб не платити чорний кеш, який він сфокусував в оплатах частині співробітників. Чому ж ці співробітники не хочуть перейти на офіційну роботу? Це питання безпосередньо до ірпінського міського голови. Ми сьогодні аналізуємо заробітні плати не тільки виконавчого комітету. Уже по попередньому аналізу видно, що гроші виводилися через
зарплатні махінації по ряду комунальних підприємств. Уже сьогодні видно, що ряд співробітників інших структурних підрозділів Ірпінської міської ради теж були задіяні в цій схемі. Нам дуже слабко дає інформацію пан Маркушин. Проте після того, як ми отримаємо повну інформацію і будемо готові проінформувати громадськість, ми обов'язково це зробимо.